тваринам, як і людям, потрібно регулярно відвідувати лікарів. Але у випадку з вашими домашніми улюбленцями провести компетентний огляд зможе тільки кваліфікований ветеринарний лікар. Це після вас. Друга за значенням людина в житті тварини. Саме вдалий тандем з фахівцем допоможе якнайкраще підтримувати здоров'я улюбленця. У ветлікарні, як правило, нервують усі, а найбільше – господарі. Аби не прогавити майже непомітні перші дзвіночки, слід відвідувати ветеринара регулярно. Та спочатку давайте дізнаємось, чи дотримуються цього правила їх господарі. Він вже старенький у нас. Тож досить хворобливий. Обстежуємось мінімум 2 рази на рік. За необхідністю буває і частіше. Ну, взагалі, це ж необхідно. Як і ми, він також повинен відвідувати свого лікаря. Ми ходимо до одного ж і того самого лікаря. Не пропускаємо планові вакцинації. І у разі потреби, якщо він погано себе почуває. Загалом, десь 2 рази на рік обстежуємось у ветеринара. Для прививок. На щеплення, як правило, воджу, і там його попередньо обстежують. А так, собака здорова, чудово себе почуває, тож не бачу необхідності обстежувати частіше. Ветеринарні лікарі рекомендують відвідувати їх не менше, ніж раз на рік. Наприклад, перед плановим щепленням тварини. Якщо це тваринка до року, то там потрібно ходити в 2, в 3, в 4 або в 6 місяців, залежно від того, коли первинна тваринка потрапляє до ветклініки. План вакцинації від цього залежить. Під час будь-якого відвідування ветеринар проводить поверхневий огляд вашого чотирилапого. Ніс, очі, ротову порожнину, вуха. Прощупуємо поверхневі лімфатичні вузли, брюшну порожнину. Опитуємо власника, чи є якісь скарги на здоров'я тварини. Проводимо аускультацію, тобто прослуховуємо легені та серце і термометрію. За бажанням господаря можна провести більш детальне обстеження тварини. В такому випадку лікарі просять, щоб тварину проводили на час серця, беруть в неї кров на загальні та біохімічні аналізи. Якщо ж лікарі помічають якісь відхилення від норми, додатково призначають рентген та ультразвукову діагностику. В чому ж необхідність регулярного обстеження чотирилапого? Головна причина – виявлення хвороб на ранній стадії. Серцево-судинні захворювання, відхилення від норми по роботі нирок та печінки. Можна на УЗІ виявити якісь камені, які ще не турбують тварину, новоутворення, які ще не турбують тварину. На рентгенівських знімках можливо побачити якісь пухлини, якісь камені рентгеноконтрастні. Ну, взагалі, мені здається, майже 90% усіх патологій можливо виявити ось цими 3 методами дослідження – рентген, УЗІ та аналізи крові. Найкращі ліки – це профілактика, тож не варто звертатись до ветеринара лише за наявності серйозних проблем. Адже кваліфікований огляд дозволить передбачити появу деяких потенційно серйозних захворювань і навіть виявити їх у потрібний час –